У Києві в Українському домі лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко та голова громадської організації «Антикорупційний рух Наливайченка» Валентин Наливайченко виголосили спільний заклик до нації. Є факт, який цілком очевидний для всіх. Україна – наша рідна держава, введена в глибоку, системну, всеохоплюючу кризу. Немає сенсу перераховувати всі її складові. Їх знає та відчуває кожний практично шкірою. Це руйнівний масштабний хаос, який вперше з часів проголошення нашої незалежності поставив під загрозу саме існування нашої державності. Сучасна ситуація значно трагічніша, ніж була навіть перед Революцією Гідності. Цю ситуацію всім нам треба негайно міняти. Але сьогодні, на відміну від попередніх років, ми вже не маємо права на нову революцію. Нова революція негайно перетвориться на неконтрольований ніким бунт, абсолютно не схожий на наші мирні, вільнолюбиві майдани. Бунт, який гарантовано стане засобом вторгнення російського окупанта в серце України Київ. Немає сумнівів, що для такого вторгнення вже підготовлено все. Третя революція може бути використана ворогом для встановлення в Україні воєнної диктатури, підконтрольної Кремлю. Ми стверджуємо, що заклики до нової революції, як би важко зараз не було, штовхають Україну до самознищення. Такі заклики є неприпустимими. Але в той же час рівень загроз для України настільки вагомий сьогодні, що українська нація зобов'язана діяти негайно. Ми вважаємо, що є три причини жорсткої кризи. Жорсткої кризи, яка нищить гідне життя кожного українця. Перше – це знищуючий, самознищуючий конфлікт, який закладений в чинній Конституції між президентом і прем'єр-міністром України. Саме цей конфлікт є причиною того, що існують клани, існують змови, існують власні інтереси, але не існує головного – інтересів громадянина, інтересів кожного, хто живе на нашій землі і в нашій країні. Багато років дублюють у владі один одного, багато років гають час, втрачають можливості, ставлять під сумнів саме майбутнє існування України. Як наслідок, не реалізується жодна із стратегій реформ. Як наслідок, сила двох владних команд, замість того, щоб будувати державу, її руйнує. З'являються смотрящі, замість того, щоб були результати і покращення життя людей. Така система управління державою зробила Україну слабкою і некерованою. І цим і скористався агресор. Ми наголошуємо разом, цим скористався агресор. Друга причина кризи в тому, що управління країною здійснюється не за Конституцією, не за законами, не за коаліційною угодою. Замість цього сама коаліційна угода виявилась з самого початку цинічним обманом суспільства. Вдумайтесь, і в цій залі є люди чесні, які можуть підтвердити, жодного разу загальні коаліційні збори так і не зібралися. Попри те, що команда Юлії Володимирівни вимагала це і вимагає до сьогоднішнього дня в парламенті. Тож, другою причиною серйозної масштабної кризи, і це треба відверто назвати і не боятися йти проти цього, є тіньова кланова політична змова. Тіньова кланова політична змова. Головний зрадник, головний корупціонер і головна причина того, що відбувається в державі, фактично позбавляючи, наголошую ще раз, майбутнього кожного з нас. Кланова політична змова, ми в цьому переконані, може існувати та приносити корупційне збагачення, як це, власне, і зараз відбувається, тільки своїм акціонерам. Жодна людина нормальна, проста в Україні від цього жодної користі не має і не буде мати. Кланово-політичний конгломерат, який склався у владі, не може, і ми переконані, добровільно не випустити із-під контролю ані силові структури, ані генерального прокурора, ані суди, ані виконавчу владу, ані жодну адміністрацію. Бо це є смертельною загрозою для їхнього існування,
для їхнього збагачення на долі кожного українця. Існування тіньової кланово-політичної змови, учасниками якої є найвищі посадові особи держави, ставить, власне, під сумнів і є головним, якщо хочете сказати, бар'єром для розвитку держави. І жодні революційні, позитивні зміни, на які чекали і виборювали українці на Майданах, на Майдані Гідності на останньому, не відбудуться. Третя, і на наше переконання, головна причина і загроза хаосу в нашій державі – це війна. Це зовнішній агресор. Війна, розв'язана Росією. Війна триває. Але адекватної відповіді військовій загрозі війні немає. І влада боїться її надати. Антитерористична операція не є адекватною відповіддю війні. Не є адекватною відповіддю військовій загрозі. Але що є причиною цьому? Ми вважаємо, що причиною цьому є загальна кланово-політична змова, тому що в неї, в цю змову, входять і російський капітал, і міжнародні картелі, які в змові з кланово-політичною картелями змовою в Україні відстоюють свої корупційні корпоративні інтереси. Думають не про захист рідної землі, а про власне збагачення. На війні вибудований великий брудний бізнес. Війна є основою для збереження влади саме цим кланово-політичним конгломератом, перепрошую. Вони не прагнуть закінчувати війну. Вони на ній заробляють. Вони прикриваються війною і збагачуються. Але ми впевнені, що це можна і треба зламати. Наша команда твердо стоїть на необхідності відставки уряду та негайному проведенні дострокових парламентських виборів, так заявили два лідери. Якщо не буде нового уряду, необхідно провести дострокові парламентські вибори, одночасно з референдумом про необхідність ухвалення нової Конституції України. За пропозицією Юлії Тимошенко та Валентина Наливайченка, новоюстнений закон країни має розробити суспільство, об'єднавши громадську національну асамблею. Лідер партії «Батьківщина» та голова громадського об'єднання «Антикорупційний рух» переконані, що корупція та неефективне управління настільки зруйнували державу, що виправити ситуацію можна тільки повністю перезавантаживши країну.